Ви дивитесь «Поліцейські хроніки». Про все, що порушує спокій у місті, далі в програмі. Мешканка Одеси продавала українок у рабство за кордон. Громадянка України мала зв'язок з нестановною особою, яка перебуває на території Туреччини, з якою остання організувала канал торгівлі людьми. В Біляївському районі молодик зарізав мати і батька. Наточив ножа, зайшов до кімнати та по черзі почав наносити удари спочатку матері, а потім батькові. Смертельна аварія у Біляївському районі поблизу села Вигода. Мазда влетіла в стовп та перекинулася. Зараз поліцейські працюють на місці події. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Одеські правоохоронці затримали злочинне угруповання, яке розповсюджувало наркотики через інтернет. Для цього зловмисниками було створено кілька сайтів та телеграм-каналів. Реклама розповсюджувалася шляхом нанесення графіті на стіни будівель. Нетверезу одеситка викрала у таксиста машину. Відомо, що перед цим вона добряче відпочила у нічному клубі. Водій прийняв замовлення, але під час руху пасажирка поводилась неадекватно. Після словесної перепалки жінка вирішила взяти управління на себе. Проте навички водіння виявилися слабкішими за вміння дискутувати. Таксі врізалося у іномарку. На щастя, ніхто не постраждав. Жінку поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз її дії кваліфіковані за ознаками частини 1 статті 289 Кримінального кодексу України. Правова кваліфікація усім діям фігурантки буде надана в ході слідства. В Ширяївському районі розшукують Олену Шапошнік. Жінка мешкає в селі Осинівка. Пішла з дому 1 листопада та не повернулася. Прикмети – худорлява, зріст 165 см, волосся темне та коротке. Була одягнена у чорну балонову куртку, сині джинси та шльопанці. На голові може бути платок з малюнком рожевої малини. Якщо ви знаєте, де може бути Олена Шапошнік, телефонуйте 102. Смертельна аварія сталася у Біляївському районі поблизу села Вигода. Водій Мазди не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, зіткнувся зі стовпом та перекинувся. Пасажир, який сидів на задньому сидінні, загинув миттєво. А от 32-річний водій та його дружина, яка теж була в салоні, місце аварії покинули. Щоправда, незабаром їх розшукала поліція. Для встановлення факту вживання алкоголю кермувальника, у якого наявні зовнішні ознаки сп'яніння, направлено для проходження медичного огляду. Зараз поліцейські працюють на місці події. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. В Біляївському районі молодик вирішив зарізати мати і батька. Від отриманих травм жінка загинула, її чоловік знаходиться в лікарні вкрай важкому стані. Ввечері 20-річний хлопець наточив ножа і дочекався, поки батьки заснуть. Тоді зайшов до їхньої кімнати та став наносити удари ножем. Загалом близько 15 ударів в живіт та груди, після чого втік на річку, де його і затримала поліція. З його слів, він давно вирощував план вбивства. Мовляв, рідні не давали йому грошей та ображали за неробство. Мати почала викликати швидку допомогу та повідомила про події до поліції. Син не розгубився, проник до будинку через вікно та почав добивати своїх батьків. Впевнившись, що ті вже не чинять опіру, зник з місця події та почав переховуватися на березі річки Дністер. Крав телефон у малолітнього. Подія сталася на спортивному майданчику в Одесі. Чоловік попросив у хлопчика телефон, наче терміново подзвонити своїй дівчині. Але, дочекавшись слушної нагоди, непомітно втік. Крадія розшукали, щоправда, трохи запізно. Смартфон він встиг продати, а гроші прогуляв. Одеська поліція викрала двох посадовців Державної виконавчої служби за отримання хабара. Вони планували зняти арешт, що був накладений на автомобіль, але не безкоштовно. Посадовці змушували власника транспорту заплатити за це $1000. Сторони мали домовитись, але правоохоронці завадили просто під час отримання коштів. Тепер чиновникам загрожує від 5 до 10 років в'язниці. Зловмисники затримані за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм готується повідомлення про підозру та клопотання про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою. Досудове слідство триває.
Одеські копи виявили шахрайський брокерський кол-центр. Його діяльність була спрямована на заволодіння грошима українців та іноземців під приводом участі у торгах на фондових біржах. Зловмисники представлялися брокерами та пропонували вкласти кошти у фінансові ринки та криптовалюту. Вже після відкриття рахунку шахраї за допомогою віддаленого доступу проводили торговельні операції, які не відповідали дійсності, та привласнювали чужі кошти. Тепер фейковим брокерам загрожує до 8 років позбавлення волі. Додрифтувався. Біля опорного 21-річний пацан розтрощив дві автівки. За попередньою версією, хлопець не впорався з керуванням. Аварія потрапила на камери зовнішнього спостереження. З місця події молодик одразу поїхав. Згодом поліцейські його все ж знайшли та склали адміністративний протокол. Одеські правоохоронці затримали злочинне угруповання, яке розповсюджувало наркотики через інтернет. Як встановили слідчі, до нашого міста заборонені речовини зловмисники доставляли з іншої області. Для продажу створили кілька сайтів та телеграм-каналів. Їх назви в якості реклами наносили на стіни міських будівель. В рамках спецоперації правоохоронці провели більше 20 обшуків в Одесі, Києві і Запоріжжі. Та вилучили близько 3 кілограмів наркотиків, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, зброю, 3,5 тисячі банківських карток та інші речові докази. Тепер затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Клієнтами надавалась можливість вибрати товар, отримати консультацію щодо нього, вказати адресу закладки та здійснити оплату через зручну для них сплатіжну систему. Після того, як надходила плата зі створеного зловмисниками кол-центру, покупцеві надсилалося СМС-повідомлення з інформацією про розташування товару. Встановлено, що до Одеси заборонені речовини зловмисники доставляли з іншої області. Я повернув руку і чому-то попало в нього. Я, по-моєму, десь ось здесь. Чим? Ножом. Який давили? Ось так вийшло все. В одній з багатоповерхівок Малиновського району 62-річний одесит вбив свого знайомого. Трагедія сталася під час алкогольного застілля. 41-річний чоловік вдома випивав з приятелем. Невдовзі виник конфлікт, внаслідок якого гість схопив ніж та ударив знайомого у груди. Зловмисник з місця втік. Постраждалий спромігся вийти з квартири, але впав та помер на сходах. Наразі підозрюваного затримали, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Малиновським відділом поліції було затримано 62-річного мешканця Одеси, у якого при собі було вилучено знаряд для злочину, а саме закривавлений ніж. На Одещині військовий тягач зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. 44-річна жінка отримала перелом тазу. Повідомляється, що водій важкої техніки не поступився дорогою громадському транспорту. Щоб уникнути аварії, автобус намагався об'їхати тягач. Але місця для маневру було замало. Внаслідок удару пасажирський транспорт перекинувся на бік. У поліції розпочали розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Мешканка Одеси продавала українок у рабство за кордон. Злочинну схему міжнародної торгівлі людьми розкрили столичні копи. За кожну жінку сутенерка отримувала від 1000 до 1500 доларів. Жертв підшукувала в Києві та Одесі. Під приводом високооплачуваної роботи українок відправляли до Туреччини. Там їх зустрічали місцеві ділки, які обманним шляхом забирали документи, а самих дівчат змушували надавати інтимні послуги клієнтам готелів та нічних клубів. Поліцейські затримали зловмисницю на гарячому, коли та вже вела перемовини щодо двох нових жертв. Тепер їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. В рамках кримінального провадження нами проведено санкціонований обшук за місцем мешкання громадянки України, під час якого було вилучено докази злочинної діяльності, а саме мобільний телефон та чернетки. Про все, що порушує спокій у місті, дивіться щодня на Першому міському. І бережіть себе!